шаришь. Когда шаришь про спорт. Для команди Альтера Сиворокшон. Владі Віталій Бурнус. Здається, 84-й. Тут розбірливо написано, що бувало знову на вістрі знову. Альтера перед цим туром займала після 4 матчів 10-ту позицію. Маючи 4 м'ячі. Пенальті. Ви знаєте, друзі? Воно скоро повертається. Так він хоче забити. Дашко, Дашко, проти трьох втрачає м'яч. Звичайно, Альтера буде бігти вперед. Можна поставити його оскій 1-0. І буде відкатний пол, так? Буде відкатний пол. Четвертий пол. Забиває у нас Сіро Юнайтед, зрівнює рахунок. Ух, як прибрав зараз Бурнус, 3-2. Зараз можна і другий забивати одразу. Тут... Суперника, Сиворокшон, тут немає фолу, не забивай, Іванов. Сиворокшон, удар, Цюба, рятує свою команду, а зараз забиває Олександр Яновський. Вперед!
Володимир Черкашин. Недавно перехопив Бурну. Зараз можна віддавати зараз на Данильченко. Данильченко, ближній кут повз ворота. Івановський рятує Чучка. Бурнус комбінує сіру. Зараз. Без просування вперед, правда? Данильченко в стінку обігрався. Шабувалом Данильченко сам на сам 2-2. Браво. Просто і елегантно зіграв зараз Дмитро. Данильченко всі самого сіру несуть. Все швидко гратися. Івановський. А не пішов знову. Команда Сі, команда Альтера, зараз Закарченко. Лисюнку. М'яч у грі точно. А от зараз я 100% вийшов. Ворота можна віддати передачу, Радіслава. Отримав контроль. Бурнус переходить. Це чисто. Максимально чисто. Віддає передачу. 3-2. Володимир Лобур на 30-й хвилині матчу. Робить рахунок. 3-2. Користь команди сірої мене, так я вперше виходить вперед у цьому протистоянні. Цікавий матч, я думаю. Правильно, абсолютно. Хоча на цю перевагу я вважаю, що команда сірої мене зараз, принаймні, своїм другим таймом заслуговує. Лапчинський, так, автогол. Тому 4-2 стає рахунок через команду Єрою Метод. Ну, я думаю, що на довго. Шості команді змістити зараз Іван Кентер. Ніхто не заважає другого дівля. Кальчик, все. 5-2. Браво. 37-ма хвилина матчу. Іван Кальченко ефектно віддає гольову передачу на Віталія Шаповалова, який забуває п'ятий м'яч для команди Сієро Юнайтед. Отак двічі програючи в рахунку сьогодні Сієро Юнайтед. Зміг, будемо відверті, переломити. 10 секунд. Можливо, Черкашин зараз влучає. Матч, який команда Альтера повинна була вигравати, вона в підсумку програє. Все. З рахунком 5-2 закінчився матч між командами Альтера і Сієро Юнайтед на користь команди Сієро Юнайтед. Для вас його коментував Євген Кучин. Друзі, Леонід Розсильний. Льонь, ну да. Така вольова перемога сьогодні, програвали, все-таки вийшли вперед і рахунок на вашу користь. Скажіть, будь ласка, емоції, що вийшло, що ні, і ми бачимо вже таку третю поспіль підряд перемогу від СРО, якщо не помиляюсь, 3 з мінімальним рахунком. А, так і є. Ну, я не скажу, що там у нас щось не виходило, таке трошки сьогодні температура, як кажуть, що одній команді, що до другій було важко. Але зараз, як кажуть, ще не за 40, так? Так, да, ще не за 40. Не горить. Ну, по-перше, команда дуже гарна, так. Більш-менш я бачу, вони непогано виглядали, але брак змінок, мабуть, на цьому сказався у другому таймі. Тому ми за рахунок того, що у нас лавочка подовша була, тому й перемогли. Десь взяли їхню вмору і втомою. Ну, тому так і вийшло. В цілому ліга, це зі Співбарів, що я не помиляюсь. Наскільки для вас є
крутою, чи легкою, чи складною? Як вважаєш? Ну, судячи з того, що я бачу, яка турнірна таблиця у нас виграє, програє аутсайдеру, виграє у лідера. Ну, я не можу сказати, що то теж лідери, так що більш-менш всі рівні, я ж казав попередньо. Але я бачу, що буде важко всім командам, тут не, легкого шляху не буде. Детект набрав, але я думаю, що попереду у них ще будуть важкі матчі, тому я не думаю, що вони зараз там... у таких лідерах. Да, ну. А кого ти зможеш виділити сьогодні? Ну, хто, наприклад, зіграв не так, як завжди? Опять же, не можу якось виділити. Так, можу першу четвірку виділити, тому що вони більш-менш злагоджено діяли. Розкривається у вас двічі зрівнював рахунок, четвертий номер. Четвертий? Дев'ятий, мабуть. Ні, дев'ятий забив. Лобру він вже вивів команду як третя, а хтось четвертий номер, здається. А, четвірка, так, да, це захисник Діма, да, я може би його виділив, бо тому що вони відстояли втрьох, грамотно вистояли, молодці. Ну, тому і дай, забив він переломний цей гол, який він доповів. Тому і його б виділив більш-менш. Блін, ну саме три тури тому ви дізналися, що можна давати після матчу в інтерв'ю, і три тури підряд ви граєте і даєте інтерв'ю. Закономірність, як вважаєш? Ну, я думаю, мені треба і подалі виходить, команда виграє. Дякую за ваш коментар. Вам бажаю на такій же ноті продовжувати вашу гру.